Яма на ямі – ось реалії проїзної частини на вулиці Сімферопольській. Транспорт тут рухається дуже повільно. Водії намагаються об'їхати всі вибоїни, що майже неможливо. Більш винахідливі звертають на тротуар і спокійно рухаються по пішохідній зоні. Жителі, виходячи за двір, відчувають себе у небезпеці. Если ехать невозможно, заезжают на асфальт по тротуару и поехали. Дети, не дети, несется, особенно по ночи, это вообще уже делается. Автомобили и автобусы ездят, и грузовички. Ну, то есть кому как надо, тот так и проезжает. Но единственное, фура не проезжает, да, здесь такие большие грузы не едут. Идут пешеходы по тротуару, то есть он заезжает вот там выше, там где нету бордюра. Низенький, і їде, і сигналить, типу, уйди, я ж тут должен проїхати. Та найбільше вражає мешканців нахабність таксистів. Декілька тижнів тому один з таких ледве не збив жінку з немовлям. Вийшла з дитиною на тротуар і повернулася лицом к дому. І в цей момент машина на великій скорості, скажімо так, для движення по нашому місту, а тут плюс ще на тротуарі, і чуть не збила машина. То есть она в сторону шарахнулась, если, не дай бог, тут где-то ноги подкосились, то неизвестно, что было. Ну, водителя, конечно, наказали, написали заявление в милицию. В надіях зупинити свавілля люди зверталися до автоінспекції і міської служби 05. Та поки результатів не видно. Ви знаєте, по большому счету дзвонили в службу 05, ну, как-то нам ответили, что вопрос этот, ну, то ли не в их компетенции, то ли, ну, не знаю я. Остался вопрос как-то в воздухе. Мы не настаивали, конечно, особо. В ГАИ обращались. Они сказали также, что на каждый день пост выставить они не имеют возможности. Ну, в общем-то, пообещали меры принять. Ну, пока вот не видно этих мер. Ми також зверталися до автоінспекції. В інтерв'ю нам відмовили. Та все ж пообіцяли направити на місце співробітників. Крім цього, за законом, даїшники мають право штрафувати керівництво дорожньої служби за незадовільний стан шляхів. Та цим правом не користуються. Як пояснили у виконкомі, дорога по вулиці Сімферопольській вже декілька років поспіль потребує ремонту. І цьогоріч таки запланували, відновлюючи роботи. На даний момент чекаємо погодних условий того температурного режима, когда позволят выполнять данные работы. У нас первый участок – это будет мост Капулера, первый участок, центр города. А у нас улица Сімферопольська, если посмотреть по этому списку, где-то идет порядок, они стоят у нас, я скажу, улица Сімферопольська, она идет у нас восьмым. До кінця травня влада міста обіцяє відновити асфальт. Тим часом мешканці готуються до активних дій. Кажуть, що будуть фіксувати порушників на приховані камери і звертатися до правоохоронних органів. Катерина Севастьянова, Юлія Чичуліна, новини телекомпанія «Луч».